пам'яті ще одного героя анотаційну дошку у межах міської програми встановили полеглому франківцю, 47-річному бійцеві 102-го батальйону територіальної оборони Павлу Підлужному. Меморіальний знак відкрили на стіні Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери. Саме це місце, за словами дружини загиблого, є особливим у їхньому спільному житті. Це місце дуже дійсно пам'ятне для нас. Справа в тому, що ми тут познайомилися, що ми тут недалеко проживали. Ми дуже часто тут ходили, їздили, і це місце для нас, він працював тут недалеко. І це місце для нас, це дійсно пам'ятне місце для нас. І я дуже хотіла, я мріяла, що саме тут, на цьому місці буде він, і ми будемо до нього сюди приходити, і будемо думати, що він живий. Останні 15 років Павло Підлужний разом із сім'єю жили у Польщі. Він був професійним столяром, дружина також мала непогану роботу. А донька на той час уже була студенткою Варшавського університету. Однак після 24 лютого 2022 року усе змінилося. Щоби Україна вистояла, вони вирішили повернутися і допомогти. Він був людиною справедливою, чесною. Можна сказати, що його виховала в дитинстві трохи і вулиця, яка теж зробила його людиною з витримкою, справедливою. Він поступав по чесності і, відповідно, за покликом свого серця і з чесністю він приймав рішення і вважав, що йому потрібно бути тут. В ці складні часи він повернувся з Польщі, щоб захищати Україну, і став добровольцем. Водій розвідувального взводу Павло Підлужний із позивним «Апостол» загинув 7 травня 2023 року на Донеччині. Тут, на Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери, ми також відкриваємо анотаційні дошки за бажанням наших рідних, наших героїв. Ми хочемо, щоб про всіх наших героїв знали наші діти, знала громада, знали всі, що своєю жертовністю, своїм життям подарували нам можливість жити в вільній, незалежній українській державі, в відносному спокої. Ну і закликаю далі підтримувати наших військових, адже сьогодні війна не завершилася і треба підтримувати, щоб була перемога. На сьогодні у франківській громаді уже понад 300 хлопців та дівчат віддали свої життя за Україну. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.